Слава Богу. Господь живе не в рукотворних храмах. Будівлі жодні Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочину, і все довкола сам Господь нам дав? О, мудрість Божа, о, безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне, коли сузір'я ти, мов, килим стелиш і твориш розмаїття це земне? Аби для тебе принести дар гідний, що може бути, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив, коли престол твій не осяжне небо, а землю ти під ніжком учинив? Цар Соломон брав золото і камінь, митці найкращі будували дім. Та і того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить духа і любов його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в твоєму серці кожен день панує? Що чиниш явно ти чи тайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з чинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в царстві Божім без кінця б радів. Амінь.